Більше тижня стоки з каналізаційного колектора на дамбі по вулиці Волкова в обласному центрі стікають в озеро. Причина – засмічення колектора. Комунальники дістатися до місця промивки не можуть через відсутність під'їзних шляхів. Колектор збудований на естакаді, і після будівництва дамби ґрунт просів. Через це обслуговувати колектор стало складніше, кажуть у водоканалі. Нині проблемне місце комунальники обстежили комісійно. Обіцяють ліквідувати проблеми протягом 2 тижнів. Самий колектор працює в нормальному режимі, але із-за того, що не проводилася профілактична промивка, то в часи пік має місце невелике підтоплення і з самих стиків може прокапувати трохи каналізації. Наша машина, нова техніка, вона не може під'їхати туди, тому що вона громістка і немає самого під'їзду. Тобто ми зараз робимо під'їзні шляхи, відложені там плити бетонні, щоб можна було нормально працювати.